Четвертая волна демобилизации может начаться в конце марта и продлиться до конца апреля. Об этом сообщил начальник Генерального штаба, главнокомандующий Вооруженных сил Украины Виктор Муженко. Также он рассказал о привлечении контрактников. С 1 января по 8 февраля 2016 на службу по контракту принято более 2500 военнослужащих и отобрано более 4500 кандидатов. В тому числі це і ті військовослужбовці, які вже проходили службу і мають бойовий досвід, які повертаються до лав Збройних сил України, і порядка 600 чоловік, які відібрані вже з військових частин. В тому числі, кажу, і з мобілізованих, і з військовослужбовців строкової служби, які виявили бажання перейти на контракт. Причому в основному це військовослужбовці, які на сьогоднішній день проходять службу і були призвані по мобілізації. Чим більше буде військовослужбовців служби за контрактом прийняти на військову службу, тим менша необхідність в кількості особового складу по мобілізації. Ще одне питання хвилює, коли буде йти звільнення мобілізованих військовослужбовців, які вже, скажімо так, завершили виконання своїх обов'язків. Я вже про це говорив і ще раз підтверджую. Звільнення військовослужбовців планується в основному квітень, можливо, кінець березня поточного року.